Всім привіт! В інтернеті дуже багато відео про котли, в яких горять дрова, горить вода. Я вирішив зробити такий експеримент, зробив паропреобразуватель, якого я ставив вже в котел. Вгорі я приєднав пластмасову пляшку, яку я наляв води. Воду я взяв дощову, щоб не було накипу паропреобразувателі. Знизу я приєднав медичну капельницю, який є краник, який можна регулювати подачу води. З котлі в мене збоку виходить, в мене є такий отвір, через який я вивів паропереобразуватель. З'єднав я, під'єднав ще вище трубку через муфту, щоб менше передавалося тепло. Вгорі в трубку я забив такий дерев'яний колик, в якому я вистворив отвір і з'єднав капельницю, медичну капельницю. Будемо запалювати в котлі. Вже як прогріється паропреобразуватель, потім побачимо, як буде горіти вода. Котел вже прогрівся. Бачимо, що вже всередині в котлі є нормальний жар. Паропреобразуватель, він все в жарі. Вода поступає. І коли я закриваю дверцята нижні і підвало закрите, то внизу то вогонь так якби горить сам. Не знаю, з чим воно пов'язано. Але не можу зараз вам сказати, чи котел ліпше горить, чи гірше горить. Всередині чути такий шум, так як кипить вода всередині. В цьому та середня труба, яка там саме більше утворюється пар, в якій є сіточка така заложена. І щоб більше утворювався пар, ну, щоб було видно тамкою, такі, щоб були якісь сині язички, я їх не бачу, чесно сказати, але горіння проходить нормально. Зараз я ще би хотів подивитися на вулицю, подивимося на вулицю, якому, як виходить з коміна дим. Чи він сірий, чи білий, чи який. Зараз ми побачимо на вулиці. Зараз ми на вулиці і бачимо, що з коміна диму майже не видно. Час від часу якимись такими проміжками проходить такий сіруватий дим. У першому відео я робив експеримент горіння води. Я зробив такий паропереобразуватель, який в мене був у котлі, і було дуже багато жару там, але я так і не побачив ніякого горіння води. Хоча і при тому, що я випустив 2,5 літрові пляшки води. Я думаю, що в цьому я витягнув його, і думаю, що причина може бути в цьому, що я використав такі дві трубки від газового пальника, які дуже багато отворів і багато прорізів. На мою думку, їх треба ці дирки позаварювати, і ті прорізи я позаварюю, але залишив в цьому місці і в цьому місці дуже маленькі отвори, щоб тутки виходила, щоб я бачив, що виходить пара. І хочу побачити, щоб ця вода загорілася, щоб були якісь зміни. Зараз я буду заварювати, а потім далі побачимо. Заложу в котел і побачимо, що далі буде виходити. Я вже поставив паропреобразуватель в котел, розпалив. Накидав зверху патиків. Ті патики вони прогоріли.
вони прогоріли, і жар зійшов все і вниз. Якщо б зараз патики стояли зверху, то не було б просто видно, чого я хотів побачити. Жар є знизу, і там згори проходить вода, і вона тут випаровується. І ми там всередині в кутлі, там чути шум, і пробивається синий вогник такий з того жару, з двох сторін. На цьому пароприборзувателі з двох сторін на крайніх трубках я залишив два маленькі отвори. Залишив ті два отвори, і воно видно його, цей вогник. І наразі я зараз свою роботу, я задоволений. До нових зустрічей. Всім всього найкращого.